Усім привіт! Електрокінго. На поганій дорозі стукає кермо. Ось тут у нас люфт. Багато хто може сказати, що це вже потрібно міняти рейку, але я продіагностував автомобіль, виявив, що в стрілі є люфт, і ми його швидко і легко заберемо. Більше відео і інформації про рейку, про стук рейки, які вони бувають, як діагностувати, як виявити, як вирішувати. В описі під відео будуть посилання. Нема звуків вже. Тепер буде тихо в салоні. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.